Українознавчій літературі інформації про групи Тайожного, Тарасова, Дорохольської, Шапошнікова мало. Але саме завдяки цим людям були врятовані від смерті, катувань, примусової праці сотні миколаївців. Підтвердження тому – факти, викладені в архівних документах. Група медиків виникла у Миколаєві у квітні 1943 року з метою саботажу і диверсій. Керівник – Микола Тайожний. Наприкінці 43-го року практично всіх фольксдойчі вивезли або примусово, або добровільно до Німеччини. На керівні посади в медичних установах вже призначали місцевих. І він був призначений гебіц обласним лікарем. І він влаштував усіх своїх знайомих, з ким мав такий підпільний зв'язок, керівниками поліклінік, медичних установ. Основна мета групи – шляхом симуляції захворювань, видачі фальшивих результатів аналізів, звільняти молодь від вивезення на роботи до Німеччини. Група саме Тайожного, вони врятували дуже багато молоді від вивезення до країн Західної Європи під час на ці примусові роботи. Там лише Тайожний врятував близько 500 осіб. Тобто їм проводили операції, яких не треба було проводити. Їм давали довідки про те, що вони там інфекційно хворі. Медики звільняли жінок від примусового риття окопів та протитанкових рвів, ховали медичне устаткування, постачали підпільників фальшивими документами. Працювала дівчина Склярова, якій було 17 років, вона працювала в міській управі, виробляла бланки німецькою мовою, її заповнювала. Був чоловік, який займався, він робив печатки на гумовій основі. Було десь 7, здається, чи навіть 9 квартир, в яких під долівкою, не квартири, звичайно, що будинків, це місцеві жительки Миколаєва, в яких були ями-сховища. Там був запас їди, їжі, запас води, запас необхідних медикаментів. Тому що була людина, яка працювала на продовольчому складі, і він допомагав з їжею і так далі. Тобто там могло перебувати до 70 осіб. 29 березня 1944 року, наступного дня після звільнення Миколаєва, Тайожний написав звіт про роботу своєї підпільної групи. Назвав 39 учасників. Це були далеко не всі. Тривалий час підпільники вимушені були доводити свою участь у підпільному русі – показами свідків. Микола Тайожний був арештований, згодом звільнений НКВС. Факти діяльності групи ретельно перевірялися. Люди в 50-х, 60-х, 70-х, 80-х роках ще доводили свою участь в підпільних організаціях. Це було дуже важко і, як правило, це відбувалося за рахунок свідчень інших людей, в яких вже було документальне підтвердження, тобто в яких був вже білет, квиток партизана. Дуже-дуже багато таких людей, маловідомих людей, так само, як групи Тайожного, група медиків, група Івана Шапошнікова, Юрія Тарасова, Віри Дорохольської. Це було таким, і тим більше, що тут склалася така ситуація, що вони не відправляли радіограми, тобто центр не отримував від них радіограм і не знав про їх діяльність.